Szarlowy, Rysztof. Dzisiaj kontynuujemy dalej nauczanie Księgi Tania i znajdujemy się teraz w rozdziale 23. I tam dalej Tania kontynuuje wcześniejszy temat i wyjaśnia teraz takie powiedzenie, że Tora i Hashem to jest jedno, czyli pojednane, nie ma podzielenia pomiędzy Torą i Hashemem i jego Torą. I tak napisane, że 24:8 mitzw, które istnieją w Torze, czyli mitzw pozytywnych, które mówią co robić, to tak samo jak organy ciała Hashema, króla, w projekcji na nasz świat. I mówiliśmy, że jest środkowa wola Hashema, czyli i także jest tylna strona, od której otrzymają żywienie Sitra Achra, czyli wszystkie nieczyste poziomy istnienia. Że jak człowiek rozrzuca zakletnie kawałki mięsa dla psów. A mitzwy to jest coś, co znajduje się we wewnętrznej części i to jest istinne, czyli prawdziwe, prawdziwa chęć Hashema i ona pochodzi skłoś wszystkie światy, od górnych światów do dolnych naszych, do naszego świata, który jest samej dolnej z wszystkich i z tego właśnie promieniowania wszystkie światy otrzymają swoje odżywienie. I Kora Halim, czyli mitz życiewa, ona zależy od pełnienia mitwy przez ludzi i przez narody Izraela. Na przykład, jakby teraz natychmiast znikliby wszyscy Żydzi na światu, to świat by natychmiast przestał istnieć. No, tak mówi nam nasza tradycja. Dlatego istnienie światu, żywienie światu idzie tylko przez pełnienie mitw. I mitwy są takimi naczyniami dla otrzymania błogosławieństwa i życia. Znaczy to zrozumiałe. Mm-hmm. Tak. Tak, czy Państwo czują, że teraz jest lepsze connection? Tak. Tak. Dlatego ja naprawiłem coś i jeszcze dopłaciłem trochę i powiększyłem w 5 razy szerokość tego kanału. Mm-hmm. I teraz chyba musi być wszystko lepiej. Вот. Nie musi być problemów. Dalej. I teraz, kiedy człowiek pełni mitwę, i to jest chęć Hashema, jego wewnętrzna chęć, powiedzieliśmy, i wtedy on też tym samym daje możliwość Hashemowi pokazać siebie w niskich światach, dolnych światach. A przez mitwę Hashem pojawi się w naszym świecie. I także dla porównania można przywieźć taki przykład, jak na przykład śliny ciała człowieka, części ciała człowieka. Jak się człowiek, na przykład zdrowy człowiek, chce coś wziąć do siebie, na przykład telefon czy coś, to wtedy on musi przeciągać ręką i wziąć tu rzecz. I nie ma wielkiej pauzy między chęcią człowieka a pełnieniem jego bażania, da, jego chęci. Jakże to jest coś nieskomplikowane, co zależy od niego i znajduje się w wolonie. No, tak, w zasięgu jego.
Вот. И человек навіть о тим дуже мислить, наприклад, он хоче пити, он йде до кулера і там напіє ще води. А як він хоче напити водки, то втеді он йде далі. От. Йде до склепу або до приятеля. То залежить. І так само в тому сенсі, що чоловік певні міцви, і в тому сенсі ми є як такі комурки в тілі Ашема, якщо можна так повідати. Очевидно, що Ашем нема нічого матеріального, але через нашу діяльність він входить до матеріальності. To trochę tak skomplikowane, może ja wyjaśnię tak niedoskonale, ale chyba Państwo muszą zrozumieć, o co chodzi. Tak, tak, rozumiem. No dobrze. No, i jak ten sam przykład, są ubrania, a ubrania duszy człowieka, niebieskiej duszy, i te ubrania to jest pomysły, mówienie i działania człowieka. Так само міцви, вони теж дотикають всіх тих позомів. Сон міцви, які дотикають наміру чоловіка, його помисл. Наприклад, відять і вірити, що Ашем є єдин. Або, наприклад, любити кожного в серці своїм. Да, і заказ ненавидіть, ненавісті і так далі. То все дотичає помислів чоловіка. Потім сон міцви, дотикаючи мовлення. От, наприклад, заказ лашонара, або міцва робити кідуш, міцва навчити тори і так далі. Для того, наприклад, часто в єшивах учать люди, учать так, молодіж, що коли вони учать тору, то тоді вони роблять то нагруз. Що теж учасничали більшість органів тіла чоловіка. І втеді та небеська душа, вона розширяється в тілі чоловіка, коли чоловік певні міцви. Наприклад, хтось накладає тфілін, і втеді небеська душа, вона розширяється теж в ренку чоловіка, і на його голову. От. Коли чоловік мислить о святих речі, то втеді вона розширяється на його мозок цілковіче. Або ноги, які йдуть до синагоги, то теж, і так далі, і так далі. І так само можна вияснити поведення наших мендриців, які повідомили нам, що «Авод гем гем меркава». Że nasi praojcy, Abraham Cabiaku, jest kolesnica na Ashema. Czyli to jest kolesnica, kiedyśmy trochę... Wóz taki. Wóz, na którym Ashem mandruje w naszym świecie. Czyli sława Ashema, na kwod Ashem, ona stoi na tronie, а той трон, він стоїть на Меркава, на вузі такі. І наші воїці були тим вузом кілись. Тебе вже бути вузом Ашема, то потребує, всі рухи душі чоловіка і його тіла мусять бути скеровані тільки лише на виконання міцви, не на нічого іншого зупинення. Жодна річ добровольна така не може бути роблена таким чоловіком, який хоче бути меркавалашна, чи бути фундаментом для обецності Ашем. Далі. І втеді, як повідали, та душа небеська, вона є єдно ціле з Ашемом. І втеді, коли чоловік певні міцви, ніби Ашем входить до нього. І він стає частиною Ашема, навіть коли він то не відчує. Навіть якщо його душа є груба, і не відчуває тих рухів,
Воно є. Так само, наприклад, як хтось закладе бути. І бути не мають нервних таких уряд. Ми не відчуваємо болю, коли вони ходять там по камнях і так далі. Але в той час бути, то є частина чоловіка. Коли ми описуємо чоловіка, то втеди описуємо його вбрання, так? Не тільки як і очі він має, як і уші і так далі, але також його вбрання. Тобто цілий образ такий чоловік. І так само з нами, і Ашемом, коли ми певнимо міцви, то стаємо частиною Ашема. Може, той частиною, яка не відчуває себе частиною, але то не шкоджує. Так мови нам Бааля Таня. Добре, хіба ту скончимо. Зачитали концентрує трохи інний темат. Прошу питання. Якщо є сон. Ну зараз є у нас свята умер. Трохи повім на цей темат. Значить, то вірує, що свята умер, розповіще. Вчення помер. Тут маємо два аспекти. Маємо венце, але два таких основових аспекти. Перший аспект, то є такий рольничий. Же відоме, що в землі Ізраїля на тих міст по Пісаху зачинаються вже збори врожаю, чи збожі. І перша культура збожова, то є ячмінь. І написано в Торі, що на тих міст по Пісаху, перший день Пісаха, потребує принести до святині омер ячменя. Як то робили? Вночі по Пісаху, по першій ночі, чи по першому дню, виходили велика кількість людей на поле спеціальне коло Єрусалима. Чоловіка, таких обичних, це з голов народу, вони брали золоті серпи. Щерпи так. І виходили з тим на поле. І починали зрізати ті клоси ячменя. Потім теж брано до одного пуделка, молочено, і робило з того потім камонка. В ілості один омер. Омер то є така поємність. Приносили разом з офіаром звіжеття до святині. І от той час вже було дозволено живати до п'ятєдня з Божого нового урожаю, нового року. І того починали лічити 49 днів. І потім мусили в Святу Саву принести офіару з пишного пшеничного. Це був така, чи то є такий символ направлення душі чоловіка, що ячмінь – то є їдення звіжиття, а хліб, а пшениця – то є їдення чоловіка. По-перше, то були такі, як монта, або навіть жарна, тільки жарна ячменя, не обробленна, такі дуже тільки подсмажені трохи. А потім то було вже, як таке пишне, часто. І то був, направду, єдна офіара сполечна. Яка приносилася з хамець, решта хлебу, яка приносилася з офіарами сполучені, була пресна, як мат.
Drugi aspekt, oczywiście, to jest historyczno-duchowy aspekt. Chodzi o tym, że kiedy Moshe przyszedł do narodu Izraela w Egipcie, to powiedziałem, że oni po wychodzie z Egiptu będą otrzymali Torę na górze Sinai. I oni tak mocno chcieli otrzymać Torę, że nie mogli wycierpieć, kiedy to będzie, dlatego liczyli 1, 2, 3 dni i tak dalej do nadania Tory. Czyli pierwszy dzień, drugi dzień i tak dalej. Widzieli ilość, która musi być napełniona. I wtedy to też było symboliczne podniesienie od 49 poziomu nieczystości, na którym oni znajdowali się u siebie, czyli w Egipcie nie byli. I każdy dzień oni podnosili się na jeden poziom do góry. Dlatego oni tak liczyli to. I potem na końcu tego periodu oni oczyścili się w pewnym stopniu, doszli do zera, jak powiedzieć tak, i wtedy mogli już otrzymać Torę. Dlatego człowiek, który nie jest człowiekiem, nie może stać Żydem. Napisane, że Derech Eretz Kadmala Tora, czyli droga człowieka, ona idzie przed drogą Tory. I człowiek, który nie ma w siebie normalnych ludzkich cech, to wtedy na pewno nie może stać dobrym Żydem. To jest takie powiedzenie naszych mędrców. No dobrze, chyba na tym nie skończymy.